Доброго дня, шановні депутати, запрошені, представники засобів масової інформації. Вже 2 роки усі ми є частиною рішучого спротиву, який чинить наша країна повномасштабному вторгненню Росії. І це, безумовно, накладає свій відбиток на всі напрямки життєдіяльності області. Сьогодні ми підбиваємо підсумки нашої спільної роботи з реалізації програми соціально-економічного розвитку Житомирщини за 2023 рік. Нашими незмінними пріоритетами були та залишатимуться посилення обороноздатності області та підтримка Збройних сил України. Безумовно, основою соціально-економічної стабільності в області, наших можливостей із фінансування усіх безпекових проєктів та надання допомоги Збройним силам України є збалансована бюджетна політика. Минулий рік мав суттєві відмінності як від попередніх періодів, так і від поточного року. Попри повномасштабну війну, доходи зведеного та обласного бюджетів у порівнянні з 2022 роком зросли на понад 14% до 14,5 мільярдів гривень. Переважно це відбулося через суттєве зростання надходжень від податків з грошового забезпечення наших військових, які отримували місцеві бюджети до жовтня 2023 року. Однак в останні 3 місяці минулого року ці надходження були перерозподілені на центральний рівень для задоволення потреб Збройних сил України. Незважаючи на це, нам вдалося завершити минулий рік із збалансованим бюджетом та забезпечити виконання затверджених програм. Втім, деякий час ми ще могли бути свідками певних політичних спекуляцій на цю тему, однак ми ні на хвилинку не забували про наші головні пріоритети. Саме тому, за підсумками минулого року, видатки обласного бюджету на підтримку наших військових, протидію збройній агресії Росії та на заходи з ліквідації наслідків війни склали 16%. Громади області відповідно спрямували на ці заходи 17% своїх витрат. Загалом йдеться про 2,5 мільярди гривень лише впродовж минулого року. Це гарний приклад того, чим відрізняється реальна робота в умовах війни від популістських заяв. Задля посилення обороноздатності Житомирщини обласна військова адміністрація забезпечує постійну координацію зусиль між Генеральним штабом, військовими командуваннями різних рівнів, центральними органами влади та громадами області. Йдеться про заходи із відновлення енергосистеми області після масштабних ракетних обстрілів, посилення фізичного та інженерного захисту об'єктів критичної інфраструктури, створення додаткових підрозділів протиповітряного захисту, формування та розміщення військових підрозділів, проведення спільних командно-штабних навчань на рівні області та громад, здійснення мобілізаційних заходів відповідно до завдань Генерального штабу, забезпечення цивільного захисту населення. Наша область стала однією з перших, хто розпочав будівництво залізобетонних споруд як ключових елементів глибоко ешелонованої системи оборони кордону. В 2023 році для захисту нашого неба створено понад 100 мобільних вогневих груп. На їх оснащення з обласного бюджету та бюджетів громад спрямовано понад 160 мільйонів гривень. Поряд з цими викликами, в 2023 році з обласного бюджету фінансувалось 26 регіональних програм, на виконання яких спрямовано 4 мільярди 100 мільйонів гривень. За минулий рік область отримала трансфертів з державного бюджету на загальну суму 6,3 мільярди гривень, з них 2 мільярди 100 мільйонів надійшло до обласного бюджету. Разом з громадами ми забезпечуємо утримання та функціонування 267 закладів, де працює понад 71 тисяча жителів області. Видатки загального фонду на утримання бюджетних установ та фінансування заходів склали 14 мільярдів 100 мільйонів гривень. Найбільшу частку видатків бюджетів минулого року складала виплата заробітної плати працівників бюджетних установ, а це понад 72%. Додатковим викликом в роботі військової адміністрації в 2023 році була і залишається ліквідація наслідків вторгнення російських військ та бомбардувань наших населених пунктів ворогом. Загалом на Житомирщині від дій ворога постраждало 4830 об'єктів, 86% – це житловий фонд, повністю зруйновано 207 об'єктів, з них 167 – житлові будинки. Протягом 2023 року відновлено 1355 об'єктів, 290 з яких за кошти обласного бюджету. Загалом кількість відновлених об'єктів в області перевищує вже 3 тисячі. На ліквідацію наслідків збройної агресії та відновлення об'єктів протягом року спрямовано 272 мільйони гривень з державного та обласного бюджетів, а також кошти громад. Майже 170 мільйонів гривень отримують громадяни за державними програмами відшкодування за зруйноване житло.
Протягом минулого року продовжувалась активна робота з будівництва, реконструкції, облаштування укриттів для населення області. З обласного та місцевих бюджетів в 2023 році на це виділено понад півмільярда гривень. Коштом обласного бюджету виконувалися проекти з облаштування укриттів в 25 закладах соціальної сфери. 11 об'єктів завершено повністю, реалізація решти завершиться цього року. Ефективна робота військової адміністрації з державними органами та міжнародними донорами дозволила залучити на реалізацію проєктів відновлення на території Житомирщини ще понад 820 мільйонів гривень. Це цільові кошти на реалізацію 24 проєктів. Йдеться про ремонт та модернізацію обласних лікарень, закладів освіти, приміщень для проживання внутрішньопереміщених осіб. Завдяки співпраці з міжнародними партнерами, а також зі створеною за ініціативи президента України платформи «Юнайтед-24», в області вдалося відновити 5 мостів. Міст в Малині – це спільний проект з нашими партнерами з Естонії. Ще 4 мости в Народицькій громаді – результат співпраці з «Юнайтед-24» та військовими з Державної спеціальної служби транспорту, яка дозволила відновити повноцінний рух, пасажирські перевезення та доставку товарів першої потреби, зокрема й у населені пункти, які були звільнені від окупації. Система охорони здоров'я області продовжує підвищувати рівень надання послуг населенню. Проводиться модернізація обладнання, облаштування укриттів. Яскравим прикладом є оновлені укриття в дитячій обласній лікарні та обласній лікарні імені Горбачевського. Протягом минулого року особлива увага приділялась розвитку реабілітаційної мережі для надання усього комплексу послуг для наших ветеранів та людей, які постраждали від війни. За час повномасштабної війни на Житомирщині відкрито вже 4 нових реабілітаційних відділення. Загалом в області 14 медичних закладів надають реабілітаційні послуги, допомогу отримали понад 44 тисячі наших захисників. Наше завдання – зробити так, щоб травми війни не ставали перепоною для повноцінного життя. Суспільство має бути вдячним своїм захисникам і створювати для них усі умови. Для цього ми активно працюємо над створенням безбар'єрних просторів, є лідерами із впровадження програми ментального здоров'я, яка ініційована першою леді Оленою Зеленською. Впродовж 2023 року в Житомирській області діяла обласна та 113 місцевих програм соціальної підтримки вразливих категорій громадян, у тому числі ветеранів війни, їх сімей та сімей загиблих, зниклих безвісти захисників і захисниць України. На виконання заходів цих програм в місцевих бюджетах було передбачено видатки в розмісті понад 400 мільйонів гривень. На надання адресної грошової допомоги військовослужбовцям, які отримали поранення, та родинам зниклих безвісти захисників. Додаткові пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Безкоштовне харчування дітей в дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладах, оздоровлення дітей. В 2023 році область отримала з державного бюджету майже 260 мільйонів гривень для виплати грошової компенсації на придбання житла 131 захиснику або членам їх родин. Також 305 мільйонів гривень допомоги на придбання житла 182 військовослужбовцям виділено Житомирською і Звягільською міськими радами. В області активно розвивають ветеранські хаби та спеціалізовані вікна для надання адміністративних послуг захисникам на базі центрів надання адміністративних послуг та прозорих офісів. Діють програми професійної адаптації ветеранів, грантові програми для відкриття власної справи. Загалом, жителі області в минулому році отримували 44 види допомог, пільг та компенсацій. Протягом року на це спрямовано 3,3 мільярди гривень. Отримувачами допомоги є 85% населення області. Коштом обласного бюджету, гуманітарної та іншої допомоги працюють 14 інтернатних установ, у яких отримують соціальні послуги 2400 підопічних. В 2023 році в цих закладах проведено ремонти та переобладнання котелень, тепломереж та інших систем. Завдяки налагодженню співпраці з міжнародними та вітчизняними благодійними організаціями, інтернатним закладам надано гуманітарну допомогу на загальну суму понад 30 мільйонів гривень. Загалом, ефективна робота з міжнародними донорами та партнерами дозволила залучити для реалізації гуманітарних та інфраструктурних проєктів в громадах області вже понад 1,25 мільярда гривень. Житомирщина продовжує приймати людей, чиї долі руйнує ця війна. Наразі в області проживає близько 60 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Лише в минулому році ми прийняли 43 евакуаційних потяги з Донецької області, які вивезли з зони бойових дій 690 громадян, з них 100 дітей. Всі вони розміщені в громадах області та отримують необхідну підтримку та допомогу.
Протягом року держава виділила на підтримку внутрішньопереміщених осіб та компенсацію власникам житла, де проживають евакуйовані громадяни, майже 800 мільйонів гривень. Своєю чергою обласні та місцеві бюджети спрямували на фінансування комплексної програми соціальної підтримки внутрішньопереміщених осіб понад 55 мільйонів гривень. Це кошти на забезпечення освітніх та медичних потреб, соціальної допомоги, проживання, комунальних послуг та іншого. Також за цим напрямком залучено близько 30 мільйонів гривень від благодійних організацій. Понад 1000 переселенців вже працевлаштувались на підприємствах області. Своєю чергою 8 підприємств, релокованих з окупованих територій чи зони бойових дій, успішно працюють на Житомирщині, надають нові робочі місця для переселенців та жителів громад. Житомирщина є активним учасником пілотних державних програм та проєктів. Зокрема, це розширення мережі спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства. Громади області вже отримали 25 мільйонів гривень субвенції на створення спеціалізованих центрів та служб для захисту жертв насильства. Всеукраїнська програма ментального здоров'я. Впроваджуються стандарти безбар'єрного простору. Разом з ЮНІСЕФ реалізовано пілотний проєкт патронажного догляду за дітьми до 3 років. Попри всі виклики воєнного часу, система захисту прав дітей в області вистояла та продовжує активно діяти. Житомирщина налічує майже 3000 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З них майже 95% охоплено родинним вихованням, що вище за загальноукраїнський показник. Впродовж року 377 дітей набули статусу дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. З них 81% влаштовано до сімейних форм виховання. Пріоритетом залишається розвиток прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу. Упродовж 2023 року створено 9 дитячих будинків сімейного типу, 14 прийомних сімей, влаштовано 82 дитини. В 2023 році за підтримки благодійної організації Фундації Олени Зеленської в області розпочато будівництво житла для дитячого будинку сімейного типу, який евакуйовано із Донецької області. Також до цього проєкту планують долучитись наші партнери з Естонії. Вони мають намір побудувати 3 будинки для великих прийомних родин. Розвивається і галузь освіти. Безумовно, і тут головним пріоритетом стало питання безпеки. Станом на грудень 2023 року рівень забезпеченості укриттями в закладах освіти області збільшився в 3,5 рази. Даний показник є одним з найбільших в Україні. Відкрито 175 класів безпеки в закладах освіти області, з них 2 на базі підрозділів ДСНС України. За період російської військової агресії в області 126 закладів освіти зазнали ударів ворога. 125 пошкоджено, 1 зруйновано повністю. На кінець року відновлено 124 заклади освіти. Значних відновлюваних робіт ще потребує Любовицька гімназія в Малинській громаді. Ведуться перемовини для залучення коштів міжнародних донорів на відбудову 25-го ліцею в Житомирі. Приємно, що попри війну в області відкриваються нові заклади. Завдяки співпраці Житомирської ОВА з Естонським центром міжнародного співробітництва побудовано дитячий садочок в Овручі на 160 місць. Ще один садочок відкрито в Олевській громаді. Відновлено роботу закладу в Чорайснинській територіальній громаді. Також 6 нових закладів позашкільної освіти відкрито в Семенівській, Гришковецькій, Пулинській, Андрушівській та Ушомирській громадах. Ліцензовано заклад позашкільної освіти «Академія футболу Полісся». Продовжуємо відновлювати автопарк шкільних автобусів, третину з яких передано для потреб наших захисників на початку війни. Вже вдалося поставити на маршрути 65 нових одиниць техніки. 22 за підтримки міжнародних партнерів, 15 придбано територіальними громадами за кошти місцевих бюджетів, 28 – за кошти державної субвенції та співфінансування з місцевих бюджетів. Звісно, підтримуємо і обдаровану молодь. Виплачується 17 стипендій Житомирської обласної ради та грошова винагорода переможцям олімпіад, Малої академії наук, учням, які отримали 200 балів з 3 предметів в національному мультисистемному тексті. Спортивна спільнота області також продемонструвала свою стійкість та продовжує бути взірцем справжнього українського духу на міжнародній арені та державних змаганнях. Маємо нових чемпіонів та призерів, зокрема серед наших ветеранів, для яких спорт стає одним з важливих елементів реабілітації. Все це було б неможливим без стабільної роботи економіки. Попри повномасштабну війну та наявність на території області кордону з окупованою росіянами Білоруссю, жоден інвестор не залишив нашу область. Навпаки, більшість з них інвестує в розвиток своїх виробництв навіть у такий важкий час. Протягом минулого року розпочато реалізацію нових
та подовжено роботи по започаткованих раніше проєктах на загальну суму понад 3,4 мільярди гривень. Агропідприємства області в 2023 році отримали близько 1,7 мільярдів гривень підтримки від держави за різними програмами. Розмінування територій області зробили їх роботу більш безпечною та прогнозованою. В підсумку, в минулому році валовий збір сільськогосподарських культур в області збільшився на 500 000 тонн. Лісогосподарські підприємства залишаються надійною опорою для громад області та активно допомагають Збройним силам України. Протягом минулого року лісівники сплатили до бюджетів всіх рівнів понад 860 мільйонів гривень. Надали для розбудови фортифікацій на кордоні з Білоруссю на сході та півдні понад 16 тисяч кубічних метрів лісу та лісоматеріалів, а від початку повномасштабного вторгнення – близько 80 тисяч кубометрів лісу. В той же час вони продовжують відновлювати та впорядковувати наші ліси. В 2023 році в рамках програми президента України Володимира Зеленського «Зелена країна» лісівники висадили понад 55 мільйонів саджанців, відновивши 6 300 гектарів лісонасаджень. Адаптується та розвивається також малий та середній бізнес. Протягом минулого року обсяг податкових надходжень від діяльності підприємців області збільшився на понад 21%. Загалом, за найбільш затребуваною серед представників бізнесу державною програмою кредитування 5-7-9, підприємці Житомирщини змогли залучити на розвиток власного бізнесу 3,3 мільярди гривень. Впродовж 9 місяців 2023 року в області створено майже 10 тисяч нових робочих місць, що у півтора рази більше, ніж за такий же період минулого року. Маємо перспективні інвестиційні проекти в альтернативній енергетиці, агропромисловості, деревообробці, виробництві будівельних матеріалів та керамічної продукції, легкій промисловості. Дякую всім, хто розвиває нашу економіку, стимулює розвиток громад області та підтримує Збройні сили України. Враховуючи всі труднощі воєнного часу, завдяки синергії зусиль обласної військової адміністрації, депутатського корпусу обласної ради та місцевого самоврядування, нам вдалося забезпечити виконання програми соціально-економічного розвитку області на належному рівні. Дякую всім за вашу роботу, задля посилення стійкості та обороноздатності Житомирщини, а також за те, що не піддаєтесь на провокації ворога та не дозволяєте політичним інтересам зруйнувати українську єдність. Рухаємось далі до нашої головної мети – перемоги та розбудови сильної та незалежної держави. Слава Україні!